Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Довгий день сьогодні, багато нарад. Плануємо наступний тиждень важливі міжнародні події. Готуємо нові лінії співпраці з партнерами, зокрема щодо дронів, щодо посилення наших можливостей у застосуванні дронів та в протидії російським дронам, в посиленні РЕБ, засобів радіоелектронної боротьби. Провів нараду і по безпекових гарантіях, це один з ключових наших пріоритетів. Триває відповідна двостороння робота з партнерами, і сьогодні визначили, яких результатів маємо досягти найближчим часом. Провів наради із оборонним блоком уряду. Це Мінстратегпром, міністр оборони, команди міністерств. Ключове – це забезпечення наших воїнів озброєнням і військовою технікою. Стале постачання, стале виробництво із чіткою тенденцією на збільшення нашого виробництва і снарядів, і техніки в Україні і разом з партнерами. Працюємо максимально, щоб цього року наші сили оборони і безпеки могли базуватись у значній частині своїх дій саме на наше українське виробництво. І щоб ворог це відчував, реальну силу української зброї. Зараз вже формується таке відчуття, є багато влучних речей, зроблених саме українською зброєю, і все менше спокійних ночей у окупанта. А має стати нашою українською силою ще в рази більше. І це буде. На кожен прояв російського терору, на кожну спробу Росії збільшити свій тиск на нашу державу, на наших людей, на наші позиції, буде наша адекватна відповідь. Цими годинами в Покровську, Донецької області та в Покровському районі триває рятувальна операція після російського ракетного удару. Ракети С-300, залучені необхідні рятувальні сили, техніка ДСНС України, розбирають завали. Станом на цей час відомо про загибель більш ніж 10 людей, серед них діти. На жаль, мої співчуття усім, хто втратив рідних і близьких. Удар росіян був просто по звичайній житловій забудові, по приватних будинках. Усім пораненим надається необхідна допомога. І Росія повинна відчувати завжди, що жоден із таких ударів без наслідків для держави-терориста не минеться. Ми маємо це забезпечити нашою силою, власними оборонними та політичними спроможностями. Ще одне. Я хочу, як і завжди, відзначити наших воїнів на передовій. Кожного і кожну, хто на бойових постах, бойових завданнях, хто зараз в бою. Усіх, хто допомагає. Волонтерить, тренує, усі, хто працює, щоб врятувати кожного пораненого. Усім максимальна вдячність і особливо відзначу сьогодні українських прикордонників, які разом з усіма воїнами Сил оборони і безпеки б'ються на фронті та захищають нашу державу, нашу незалежність. І які проявили себе надзвичайно ефективно саме цими тижнями. І перед Новим роком, і зараз. Харківський та Краматорський прикордонні загони. Дякую вам, воїни, за вашу міцність. Зокрема, штаб-сержант Валерій Бугор та капітан Іван Таран, бої на Бахмутському напрямку, Мар'їнський напрямок, Житомирський прикордонний загін, зокрема, старший сержант Олексій Шлопаков. Дякую за відвагу і влучність. Воїни бригади «Сталевий кордон». Куп'янський напрямок. Дуже інтенсивні бої і дуже важливі результати у наших хлопців. Солдат Михайло Савченко, молодший сержант Богдан Качковський та старший сержант Євген Гладков. Молодці! Слава усім, хто б'ється, слава усім, хто додає свої сили до сили нашої держави. Слава Україні!